Розпочалася сесія із приємних моментів. Спочатку секретар міськради Олександр Бабіч сімом дмитровчанкам вручив свідоцтва про присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Серед нагороджених і Надія Ковалік. Жінка сама без чоловіка виховала 5 дітей. Я горжуся, що у мене така велика сім'я. Ми цінимо, любимо, дорожимо друг другом, допомагаємо друг другу. А от чоловік ще однієї матері-героїні під час нагородження гаряче подякував дружині за дітей, а можна владцям за увагу. Большое спасибо руководству города, всем представителям исполнительной власти, что нас не проминули, так сказать. Ну и благодаря своей жене, которая у меня самая благоверная, которая подарила обществу 5 дочерей и 3 сына. Неочікуване та приємне поздоровлення від можновладців Димитрова чекало і на нашу знімальну групу. З нагоди Дня телебачення, який відзначатиметься у суботу, 16 листопада, секретар міськради сказав теплі та щирі слова на адресу телекомпанії «Орбіта». Мне хочется сказать, что вот телеканал «Орбита», представители которых мы сегодня чествовали, заметно отличается от всех тех каналов, которые сегодня представлены в эфире. Спасибо вам большое, вам и вашему коллективу. Так держать, будем думать и надеяться на то, что ваш канал выйдет в лидеры телевещания на всей Украине. Закінчивши привітальну місію, депутати перейшли до розгляду основних питань порядку денного. Спочатку внесли зміни до бюджету, а потім розглянули питання про призначення нового заступника міського голови. Ним став Олександр Брикалов, який попередньо займав посаду радника міського голови. Роботи ніколи не боявся, може бути, в деяких питаннях не вистачало досвіду. Сподіваюся, що ця посада досвід прибавить. Своїм рішенням депутати затвердили і міську програму по роботі з дітьми, які потребують підвищеної педагогічної уваги разом, та положення Димитровського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у новій редакції. В новом положении существенных изменений не отражено, однако оно более полно регламентирует деятельность центров социальных служб для семьи, детей и молодежи. Наприкінці сесії депутати традиційно розглянули земельні питання.